Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Парки Тернополя обробляють від кліщів. Це роблять 20 працівників комунального підприємства «Профілактична дезінфекція», розповів директор цього підприємства Ігор М'яковський. За його словами, кліщів знищують, бо вони переносять інфекційні хвороби, зокрема хворобу Лайма. За червень її виявили у 12 людей, каже завідувачка паразитологічної лабораторії Олена Авсюкевич. За її словами, ця інфекція уражає шкіру, нервову систему і серце. Що робити, якщо вас вкусив кліщ, та як дізнатися, чи був він інфікований? Дивіться. Тернополянка Тетяна Нагуляк принесла до обласного лабораторного центру кліща, який вчора вкусив її чоловіка. Жінка каже, хоче дізнатися, чи він був інфікований. Ми були в селі, і в понеділок чоловік купався і знайшов кліща на нозі. Кліщами вийняли самотужки. Кліщів на дослідження приймає помічниця лікаря-епідеміолога Марія Яхніцька. Жінка каже, сьогодні до неї звернулося 11 людей. Бували дні, що було більше. Після вихідних багато йде. Досліджують кліщів у паразитологічній лабораторії. Це робить ентомолог Світлана Величко. Витягується з кліща кишківник на предметне скельце, покривається його покривним фізрозчині, ставиться під мікроскоп і досліджується. Ну, приблизно треба подивитися до 200 полів зору. На даний момент кліщ, який поступив, не уражений. Окрім хвороби Лайма, кліщі можуть переносити з будників ще близько 30 інфекційних хвороб, каже завідувачка паразитологічної лабораторії Олена Авсюкевич. Це і кліщовий вірусний енцефаліт, це і хвороба Лайма, анаплазмоз, бабезіоз, ерліхіоз і так далі, тулярімія. Найбільш актуальним захворюванням для нашої області є хвороба Лайма. Хвороба Лайма на початках – це підйом температури, головний біль. В місці укусу характерна ерітема, вона може бути суцільною, а може бути кільцевидною, яка з часом поширюється. Пізніше приєднуються симптоми ураження опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, нервової системи, ураження шкіри. І якщо не лікувати це захворювання вчасно, воно проходить в хронічний перебіг, приводить до інвалідізації людини і бувають летальні наслідки. Найвищий період активності кліщів – з травня до листопада, каже доктор біологічних наук Василь Грубінко. Є спалах популяції. Це загальноекологічна закономірність. В результаті появи нового виду він не має конкурентів, які би його знищували і контролювали його чисельність. Він тут себе дуже добре почуває в наших кліматичних умовах і має, очевидно, достатньо поживи. І от цей спалах популяції привів до їх такої величезної кількості. Сьогодні в Тернополі від кліщів почали обробляти парк імені Тараса Шевченка. Це роблять з допомогою пневматичного мото та електричного оприскувачів. Обробляємо дерева до 1,5 метра, бо вони переважно знаходяться на стовбурах дерев і так, як то кажуть, більше в затінку кліщів. До сонця кліщів так нема. І ми траву обробляємо, дерева, кущі. Для знищення кліщів у парку імені Тараса Шевченка використали близько 500 літрів розчину, розповів директор тернопільського підприємства «Профілактична дезінфекція» Ігор М'яковський. Ми проводимо обробку препаратом інсектоакарицидним, тобто препаратом, який діє на кліщів, розрахований суто на кліщів, на інших комах є безпечним. Засобу є достатньо, оскільки ми заздалегідь знаємо обробки і запаслись препаратом. Розчин має залишкову дію. Залишкова дія – це 1,5 місяці від часу оброблення препарату. Він має контактну дію, тобто даний розчин безпосередньо потрапляє на комаху і спричиняє її загибель. Наприклад, якщо він безпосередньо на комаху не потрапив, а комаха кліщ виявляється пізніше, приходить, він тоді припиняється в них ріст і розвиток. За словами Ігоря М'яковського, завтра від кліщів оброблятимуть старий парк. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Вперше цього року парки Тернополя обробляли від кліщів у травні, каже заступник начальника об'єднання парків Тарас Дячун. За його словами, тоді оприскували 5 парків міста. Це парк імені Тараса Шевченка, Відродження, Топільче, Старий парк і Парк здоров'я. З початку року у лабораторному центрі дослідили 1400 екземплярів кліщів, зокрема за останній тиждень 134 кліщі. З них у 34 виявили збудників хвороби Лайм, розповіла завідувачка паразитологічної лабораторії Олена Авсюкевич. У 34 жителів області лабораторно підтвердили коронавірус за добу, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це найбільша кількість нових випадків COVID-19 з початку цього тижня. Захворіли люди в Тернополі і 9 районах. Тернопіль 11, в тому числі 3 медичних працівники, Монастирський район 1, Шумський район 1, в тому числі 1 медичний працівник, Тернопільський район 3, в тому числі 1 медик, Бучицький район 1 випадок, Зборівський район 1 випадок, Чортківський та Гусятинський район по 3 випадки, і Збаразький район 7 випадків, в тому числі 1 дитина. 25 жителів Тернопільщини одужали від коронавірусу за добу. Летальних випадків не було, каже Володимир Паничев. За його словами, за добу методом полімеразної ланцюгової реакції протестували 268 людей. Всього з початку пандемії цим методом в області обстежили 26 301 особу. Це дослідження, каже Володимир Паничев, допомагає виявити хворобу у перші дні інфікування. Загалом з початку пандемії в області зареєстрували 2142 випадки COVID-19, з них 1326 людей вже одужали, померли через ускладнення 31 особа. Від водоростей і сміття очищують Тернопільський став. Сьогодні це робили на 2 локаціях – поблизу острівка Чайка, що у парку Тараса Шевченка, та поблизу Надставної церкви, розповів заступник начальника комунального підприємства об'єднання парків Тарас Дячун. За його словами, чистять водойму 5 працівників цього підприємства. Більше про очищення ставу Тарас Бурак розповість. Поблизу острівка Чайка працівники об'єднання парків на катамаранах витягують зі ставу водорості. Переважно водорості, тому що вони дуже усі і не тягнуться. Пляшки, всякий мусор. Також очищують водойму поблизу Надставної церкви. Сміття та водорості з Тернопільського ставу витягують декілька разів на рік, каже заступник начальника підприємства об'єднання парків Тарас Дячун. Цього разу водойму почали чистити через те, що тернополяни повідомили про бруд і неприємний запах. Це як додатковий захід, включно з більш інтенсивною роботою аераційних фонтанів, які спрямовані на попередження цвітіння і неприємного запаху на набережній. Щоб зменшити цвітіння водоростей на водоймі, до 13 липня цілодобово працюватиме аераційний фонтан, каже начальник міського управління благоустрою та екології Олег Соколовський. На різних товщах води, біля самого правого берега, так, розміщені водозабірники, які качають цю воду, викидають вверх на 3-4 метри, довжина 9 метрів струї, і коли летить, він насищається киснем і воно попадає назад у воду. Тому дана прибережна смуга починає насищатися киснем. Отже, там значно гірше будуть розвиватися синьо-зелені водорослі і не буде так званого цвітіння, або буде значно його менше. Це не вирішить питання 100%, але це суттєво приглушить розвиток цих синьо-зелених водоростів і менше буде токсин в воді. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповів, як впливають ці водорості на екологічний стан водойми. Дають колір, а тому що вони синьо-зелені, тому вони так і називаються. А виділення цих синьо-зелених водоростей, це приблизно 700 індивідуальних речовин, вони вбивають зелені водорості, інші рослини і тварини, в тому числі зменшуючи кормову базу для риб, і вбивають риб і так далі, тому подібне. От в зв'язку з чим формується ось така ситуація і по запаху, і по вигляду, і створює загрозу навіть в якихось моментах для здоров'я людей. Алергічні реакції, як мінімум, ту воду ні в якому разі не можна ковтати, якщо купатися.
Очистити став від водоростей планують до кінця цього тижня, розповів Тарас Дячун. Це робитимуть на причалах біля мікрорайону Дружба та біля парку Тараса Шевченка. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі розпочали перевіряти відповіді абітурієнтів, які складали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Про це розповів відповідальний за проведення ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, перевіряють роботи у 4-й та 5-й школах. На цих кадрах ви бачите, як це відбувається. Юрій Шайнюк каже, перевіряють роботи 150 вчителів. За його словами, роботи зашифровані, тому з яких вони областей вчителі не знають. Це досить відомі і досить якісні в підготовці вчителі української мови і літератури з категорії не нижче першої. Як правило, це вчителі з вищою кваліфікаційною категорією, а також із званнями старший вчитель чи вчитель-методист. Ця перевірка триватиме в залежності від того, скільки в нас буде заповнених бланків, то ми не можемо цього ще знати, але ця перевірка відбувається відповідно до тих рекомендацій, які нам надіслані Українським центром оцінювання якості освіти. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.